Я навіть от недавно татуху зробив. Угу. Собака Ніна називається. Сідаєш, закриваєш очі. То я так півжиття живу. Де нас запрошують, туди ми і приходимо. Ми як вертеп. Ким би ти хотів бути? Поваром. Я готую дуже мало, дуже рідко і дуже погано. Локдаун не закриє наші серця для чудової музики. Маски не змусять мовчати талановитих співаків. Пандемія відступить під натиском нашого гарного настрою і віри в найкраще. Промуз наживо. Мультимедійні, живі та найщиріші виступи наших молодих виконавців та музикантів. Дивись, слухай і підтримуй улюбленців. Промуз наживо. Щонеділі о 13:00. На всіх екранах і у всіх ефірах телеканалу «Київ» та радіо «Київ 98 FM». Вітаю, кияни! Традиційно на «Київ FM», власне, вже цієї неділі ми знову ж таки з вами в черговий раз зустрічаємося та на телеканалі «Київ», у нашому YouTube-каналі та на Facebook. Все це прямі трансляції. А, власне, сьогодні у святковій великодній програмі у нас в гостях Панчішин та його музиканти. Привіт тобі, Аслан. Привіт, привіт, радий бачити. Вітаю тебе зі святом, по-перше. Ну і взаємно. Тебе декілька слів всім киянам, всім, хто дивиться нас сьогодні. Ну, це дуже прекрасне свято. Всіх вітаю, всім позитиву, щастя, радості і добра. Ну, а я хочу нагадати нашим глядачам і нашим слухачам, що ми традиційно кожної неділі робимо ось таку дуже добру справу. Ми або музикантам робимо такий невеличкий плюс, платимо за концерт, ну, я маю на увазі абсолютно за власним бажанням, скільки вам не шкода. 200 гривень, 2 тисячі, 20 тисяч на картку, яку ви побачите зараз на екрані, але хочу нагадати, що це буде для Асоціації батьків передчасно народжених дітей «Ранні пташки», організація, з якою ми працюємо дуже давно, товаришуємо і, власне, знаємо їх особисто, тому і допомагаємо, знаючи, що кожна копійчина, кожна гривня дійсно піде на благі справи. Дякую тобі, Остапе, що ти долучився до таке свято, до такої ось, власне, чудової справи. І, власне, хочу тебе відразу запитати, як ти переживаєш всі ці складні часи? Я знаю, що дуже круто переживаєш, тому що ти знімаєш кліп, пишеш нові пісні, просуваєшся далі. Але, насправді, які відчуття? Відчуття позитивні, новин багато. Ми от відзняли новий кліп на нову пісню «Минає день», прем'єра якої буде 13 травня, на мій день народження. Зробив собі подарунок. Так. Хто знімав кліп? Чия ідея взагалі? Кліп, ідея знімав Вал Гонський. Це режисер, який знімав Златі Огнєвіч три останні кліпи. І якось ми з ним познайомились на нашому концерті в Caribbean Club. Ну і не тільки Златі, він багатьом знімав, власне, я знаю, ну, наскільки я пам'ятаю, тільки Златі. Можливо, що я знаю, що не бачу артистів. Окей. І доволі таких іменитих. Окей. Тому дуже класна пісня, нова пісня, і чекаємо прем'єри, вона вже готова. В нас ще залишилось фактично дозняти одна локація, і коротше, буде весело. Раніше кліпами займався ти, наскільки я пам'ятаю. Ні. А, ні? Ні, ніколи. Мені чомусь сказали, що ти... Це мій брат знімав декілька кліпів. Все одно, це родина твоя займалась. Ти нікому, я пам'ятаю, ніколи не довіряв. Ні, абсолютно, ну, якось зі сторони людям. Складалися обставини, що мій брат знімав кліпи, потім мій брат став батьком, і зараз він зайнятий йому вже вихованням не до дітей. Брата. І я мав можливість попрацювати із Владом Разерховським, і також от з Валом Гонським. Так що це все дуже різні люди, дуже різні експіріенси, тому класно. Роботою з цим кліпмейкером ти задоволений? Я не бачив ще фінального... Я маю на увазі ось так, як людина з людиною. В нас розуміння дуже... Дуже хороше, фактично, з 30 секунд нашої розмови я зрозумів, що це з цього щось вийде. Ну все, продукт буде бомба, я навіть не сумніваюсь. Давай почнемо з першої пісні, власне, що ти нам подаруєш, і це буде привітання всім з Великоднем. Ми подаруємо нашу пісню, яка називається «Дівчина». Дівчина, сон в очах,
сміх обіймає печаль. Дівчина ніч і день, вивчена із пісень. Дівчина ніч і день, вивчена із пісень. Хто ти така і куди? Йти, щоб це диво знайти. Дівчина біль і сміх, краща за них усіх. Дівчина біль і сміх, краща за них усіх. Оплески тобі і музикантам, які сьогодні поруч з тобою. Дякую. Всім, хто дивиться нас на телеканалі Київ в даний момент, слухає на Київ.ФМ та в Ютубі і нашому Фейсбуці, я нагадаю, що в гостях у нас гурт Панчішин. Власне, ми сьогодні робимо дуже добру справу. Це великодні свята. Збираємо гроші. І збираємо гроші для асоціації батьків передчасно народжених дітей, ранні пташки, організація, з якою ми співпрацюємо. Тож, зараз на екрані побачити цифри. Туди можна, друзі, за концерт Панчішина переказати гроші, скільки вам не шкода. Отже, Остапе, ми продовжуємо далі. Далі буде обов'язково пісня, але мені хочеться ось від тебе особисто почути про речі, які тебе заряджають. Ну, в першу чергу, це медитація кожного дня. Друге, це гуляння з собакою. Я навіть от недавно татуху зробив. Угу. Собака Ніна називається. Це Дениса дружина робить татуювання. Так, телефончик потім дамо теж на екрані. Обов'язково. Ось, медитація, музика, собака, сім'я. От і все. Все як завжди. Медитація. Як у тебе це відбувається? Мені, знаєш, багатьох, кого не питав, всі якось це роблять по-своєму. Сідаєш, закриваєш очі. То я так півжиття живу. Сів, закрив очі, все, кайфую, так? Все, от маєш і медитацію. Ну що ж, добре, давай зараз будемо медитувати під твою пісню. Повертайся, так, наскільки я не помиляюсь. Угу. Пісня, яка мені подобається найбільше. Та ну, серйозно? Так, правда. Давай, зроби мені кайф. Я закриваю очі і медитую. Давай. Давай. Все своє життя я шукав тебе, ти моє чуття,
що мене веде, я це знаю. Закриваю очі. Відчуваю, скільки б не було поміж нами днів, все твоє тепло зберегти б зумів, я це знаю. Кохаю, повертайся, я чекаю, повертайся до нас, повертайся, я благаю, повертайся, я чекатиму весь час, ти моя земля, я твій океан. Навіть коли сам ти це знаєш, відчуваєш, де б ти не була, я з тобою там, щоб любов жила, все, що треба нам, ми це знаємо, бо кохає. Чекаю, повертайся до нас, повертайся, я благаю, повертайся, я чекатиму весь час, повертайся, я чекаю, повертайся до нас, повертайся, я благаю. Дякую тобі. Дякую. Мені вдалося помедитувати, все-таки закривши очі. Я нагадаю, друзі, що на Київ ФМ в даний момент у нашій святковій програмі, коли ви всі відпочиваєте разом із нами під абсолютно живий виступ акустичний Панчішин гурту. І Остап Панчішин сьогодні лідер цього гурту разом із нами. Остап, ми останнім часом всі перейшли в онлайни, в соціальні мережі, в ютюби, в прямі трансляції. Ти ще пам'ятаєш оплески глядачів? Ну, нам вдалося в Карибіані виступити в лютому, тому ми пам'ятаємо. А, це. Тому що так доволі непогано, да? На слуху це, ще є. Це дуже класно. Взагалі, як ти пішов в онлайн? Які були труднощі в тебе з цим? Чи тобі навпаки до вподоби? Та слухай, я, чесно, тим не парюся. Ну, типу, зараз є така ситуація, коли ти не можеш виступати. Значить, є час продукувати нову музику. Музики багато, відкрию секрет, тому я вже записав 5-6 треків нових. Ось, тому зараз є час над ними попрацювати і видавати потім новий альбом. По-любому, колись карантин закінчиться, просто треба бути готовому щось показати нове. Тому зараз ми працюємо над новими піснями. І коли карантин закінчиться, я думаю, Остап Панчішин з гуртом поїде всіма містами країни. Причому по 5, так, 5 коло вже буде. Ти дуже продуктивна людина, кажу, вже 5 пісень, там буде альбомчик. Ну, взагалі, відчуття, які від онлайну у тебе? Є артисти, які кажуть просто, що поки все це буде продовжуватися, ми ні-ні. От абсолютно там ніде не будемо з'являтися, я маю на увазі якісь там концерти робити онлайн. Та, слухай, ми дуже відкриті. Де нас... Ну, я бачу, ти прийшов, ми сьогодні робимо онлайн-концерт. Де нас запрошують, туди ми і приходимо. Ми як вертеп. Як монетизувати всю цю історію? Монетизувати? Да, ось, ну, в онлайні. Ну, раніше ти поїхав там, да, до Львова, зібрав зал, взяв грошики, поїхав додому, витратив. Я не можу тобі дати як на зараз? Це відповідь. Я не знаю, як це зробити наразі. Може, ти знаєш? Я тільки читаю, там, західні артисти, там, та мільйон заробила, та півтора мільярди, і все це на онлайні, розумієш? Ну, я, ну,
наприклад, такі відомі музиканти, там як Океан Ельзи, можливо, вони можуть це зробити. А в плані молодих хоча музикантів... Хоча я не бачив у них жодного онлайн-концерту. Ні, був недавно презентація. Ну, не знаю, як це зробити. Ми робимо нову музику, і де є можливість виступити, там і виступаємо. Сьогодні чудова можливість виступити у нас. І що будемо далі співати? Пісня «Знаю я». Знаю я. Я нагадую, друзі, що дивитесь ви нас зараз на телеканалі «Київ» абсолютно наживо і зі студії «Київ-ФМ». Тут «Панчішин гурт», акустичний концерт. На екрані зараз побачите цифри, на які можна переказати кошти за виступ колективу, і вони підуть на благі справи. Не мене, не себе не шукати, заблукала вночі, хочеш самоти, зникала, мала час, забувала все про нас, я чекаю, я шукаю тебе. Кожен раз саме час вибирати нас, не чіпай, уникай непотрібних фраз, тиснемо на газ, відчуваю це про нас, я вже знаю і кохаю тебе. І точно знаю я, знаю я, що ти лише моя, ти моя, ти моя. Тобі ж хочу я, хочу я, і все таки моя, ти все таки моя. Саме так, тільки так, відчуваю смак, оу. Залиши, напиши, лиш для мене знак. Сказала мало слів, почув те, що хотів. Відчуваю і питаю тебе. І точно знаю я, знаю я, що ти лише моя, ти моя, ти моя. Тобі ж хочу я, хочу я. Все таки моя, ти все таки моя. І точно знаю я, знаю я, що ти лише моя, ти моя, ти моя. Тобі ж хочу я, хочу я. І все таки моя, ти все таки моя. Не мене, не себе, не шукала ти. Тебе не шукала ти, зникала, мала час, забувала все про нас, я чекаю, я шукаю тебе. І точно знаю я, знаю я, що ти лише моя, ти моя, ти моя. Тобі ще хочу я, хочу я. І все таки моя, ти все таки моя. І точно знаю я, знаю я, що ти лише моя, ти моя, ти моя. Тобі ж хочу я, хочу я. І все таки моя, ти все таки моя. Тобі ж хочу я, хочу я. І все таки моя, ти все таки моя. Ну, у нас, як на хорошому святі, з кожною піснею все веселіше і веселіше. Так і маємо. Бачу, колектив вже пішов. Ну, якщо би ти знав, за скільки часу ми зробили цю програму, ти би теж сміявся. Ти казав, хвилин за 20. Але я знаю тебе, ти можеш. Ти можеш і за менше. Ані, як то, і ані оба могут. І ані оба могут. Так що, нам це не проблема, це навіть цікавіше. Ну, зараз подивимось, коли до фіналу дійде програма, чи вийшло це у нас. Чи ми дійдемо до фіналу, чи ні. Хто із вас дійде до фіналу? Я нагадую, друзі, що сьогодні у нас святковий концерт гурту «Панчішин» на «Київ-ФМ» та в ефірі телеканалу «Київ» на нашому YouTube. Заходьте, можете з кимось поділитися ось тим посиланням, звісно, поставити пальчик вгору і написати власний комент або вітання з великодніми святами своїм рідним та близьким людям. Ну і, звісно, відправити їм цілий концерт. А також відправляйте гроші, це я вам прямо кажу, ось на добру справу, зараз цифри бачите на екрані, допоможете малечі. Ну, а ми рухаємося далі, і я хочу в тебе спитати, які в тебе мрії?
Ну, для тебе, для гурту, я маю на увазі такі глобальні мрії. Ось у мене мрія, да, там, наприклад, записати інтерв'ю в дуеті з Опрою. Ну, я років через 50 вивчу англійську мову, і, можливо, якщо вона ще не буде дуже старенькою, то ми запишемо. У тебе які є ось такі мрії, там, не знаю, з кимось записати під симфонічний оркестр якусь пісню? Щось глобальне є в тебе таке, щоб зараз земля спіткнулася? Я вже це пройшов симфонічно, мені вже це не цікаво. А монітори ти хотів купити? О, я хочу монітори. Оце я хочу. Оце глобальна штука. Яка ти земна людина? Я зараз, думаю, зараз кажу, там, хочу з Елтоном Джоном зробити десь там в Нью-Йорку, ні? Не хочу. Ні? Ну, не хочу. Так, Елтон, він не хоче. Він хоче просто монітори. Я хочу відкрити тут студію в Києві. Ось, і зараз помаленьку скуповую все необхідне. От купив ламповий мікрофон, ось, і хочу купити дуже дорогі монітори, і тоді тут відкрити студію, і тут працювати. Тому що, ну, хочеться бути на місці в Києві. Так. І робити все максимально якісно. Я зрозумів. А студія буде просто для запису, чи ти плануєш її ще якось використовувати? А для запису, для продакшену, і все. І для репетицій. Ага, тобто ти нікому не будеш робити аранжувань, зводити пісню? А, будеш, да? Буду. А, все-таки можна заробляти гроші. Ну. І доволі непогані. Звичайно. Перейшли від... Чим дорожчі монітори, тим дорожче аранжування. Від глобальної мрії до комерції. Давай продовжимо музичну тему. Що ми їдемо, послухаємо далі? Пісня «Відпускає». «Відпускає». Давай, відпускаємо пісню. Ти пам'ятаєш? Тікає, тікає, наш теплий день, довгий день від нас. Чекаю і знаю, тебе тримаю вже останній раз. Світ міняє наші плани, що залишилось між нами, тільки час покаже нам. Відпускаю вже саме, починається щось осені зима. Забуваю, хто вона, залишається лиш те, чого нема. Місця у мені минає, буває, сказати краще першим своє ні. Світ змінив всі наші плани, ми з тобою вже не станемо тими, ким були колись. Відпускаю вже саме, починається щось осені зима. Забуваю, хто вона, залишається лиш те, чого нема. Відпускаю. Сьогодні так. Сьогодні так. Ну, я ж кажу, доживемо до фіналу, то і побачимо. Друзі, я нагадую, що на Київ.ФМ абсолютно живий концерт гурту Панчішин, акустичний концерт. Ну і на телеканалі Києва все це можете побачити власними очима і власними вухами почути. Також на YouTube-каналі та у нашому Facebook. До речі, ті цифри, які ви бачите зараз на екрані, це асоціація батьків перед час народжених дітей, ранні пташки, організація, з якою ми давно товаришуємо.
І, власне, знаємо, друзі, що кожна копійчина піде обов'язково на благі справи. Тож, якщо вам не шкода, і скільки вам не шкода, будь ласка, за виступ Панчишина перераховуйте кошти на ось цю картку. Ну, а ми продовжимо. Я зрозумів, що мрії в тебе доволі такі земні. Монітори купити, та й вистачить поки. Ну, поки а... так. Поки так. Добре, ну а далі подумаєш, може вже і буде Елтон Джон, і буде симфонічний. Тут справа, слухай, симфонічний поки це взагалі не проблема. Та ні, я тут просто, в мене в думках, напевно, якась інша картинка, такої, знаєш, помпезності такої, чоловік в 350, як мінімум на сцені. В мене є семпли симфонічного оркестру. А, ну все. Нажимаєш, Остап, і воно грає. З ноутбуком, і все, дай нормально тобі, стоїть один на сцені. Давай оголосимо хлопців. Давай, так давай. На гітарі Роман Андрухів і на перкашені Денис Швець. У нас ще є Свята Майгер, басистка, передаємо привіт. А, я думаю, зараз десь вилізе там за тобою. Ми ж сьогодні в акустику. З басом. Бас нема як втикнути. Треба було казати, ми втикнули. Ну, слухай, ти хочеш все-таки перебратися вже сюди. Так я тут. Абсолютно, я маю на увазі зі студію, так от повністю влізти. А ти не хотів свій якийсь ще продакшн, там відео, фільми? Слухай, я з музикою не можу справитись, немає часу, тому що відео. Я просто все роблю вдома, і хочеться мати, знаєш, студію, щоб запросити артиста. Бо собака вже не може, да? Собака, коли записуєш вокал, цакає своїми нігтями. Вона вже виє, не може. Думаю, коли ти підеш вже, коли ти студію собі зробиш нарешті? Якби не музика, якби ти не став займатися музикою, або довелося, не дай то Боже, щось змінити, я не зараз не кажу, яку б ти професію обрав, можливо... Я тобі скажу, я знаю яку. Ким би ти хотів бути? Поваром. Я готую дуже мало, дуже рідко і дуже погано. Ти продовжуєш шокувати. Але це мені дуже подобається. А, ти подобається переводити продукти, да? Десь так. Ну, я цього їсти не можу, але я можу когось пригостити. Ніну, наприклад, Ніну. Собаку. Собака, я зрозумів всіма чотирма лапами за те, щоб ти з'їхав все-таки Ніна, з дому. Ніна употребляє все. Давай зараз для Ніни пісню заспіваємо. О, давай, ти і я. Ти і я. Клас. Ти, я підспівую. Ти,
Бачиш? Барабанщики починають співати. Співали, танцювали не тільки ми, але й люди за склом. Власне, і ось тобі, бачиш, на плазмах теж руки вгору і оплески. Що ж, ми рухаємося далі, друзі. Я нагадую, що на телеканалі Київ у прямому ефірі тут акустичний виступ гурту Панчішин на Київ.ФМ. Також ті, хто слухає нас з радіоприймача, заходьте в YouTube, там можна побачити нас також наживо і у нашому Фейсбуці. Отже, у всіх соціальних мережах ми всюди. Я зрозумів, пісня «Ти і я» – це про песика, який хоче здихатись Панчішина, бо він дуже голосно себе дома веде і кормить тим, чим їсти не можна, хоча хоче стати поваром. Ну, кухар з тебе був би нормальний. Ти би хоч трошки від'ївся би, я думаю. Ти ж не допомагає. Ти ж не їж своє, я пам'ятаю. Може, спробуй їсти їжу від когось другого? Від кого? Від тебе? Від тебе? Від мене теж не дуже. Ти теж не готуєш? Ні, я готую. Да. Так, як я? Да. Тому заходь. Будемо голодати разом. Давай. Друзі, я нагадую, що сьогодні можна зробити добру справу та відправити гроші за концерт Панчішина. Зараз побачите цифри на екрані. Отже, давайте допоможемо малюкам. Маю на увазі не ось цим бритоголовим та з хвостиком, а власне дійсно. Бритоголовий та з хвостиком класно звучить. А асоціації ранніх пташків дітлахам, які народжуються дещо раніше. Так, ну, давай, рухаємося далі. І ти зараз думав, буде пісня, ні? А, ну да. Ні. Ні? А. Ні. Ти кліп, коли доробиш, да, все-таки, ну, врешті-решт вже ми його побачимо. Скажи, от особисто ти, які зусилля докладаєш до розгону власного матеріалу в мережі? Тому що кого не послухаєш, там треба мільйон баксів, півтора мільйони. Ну, хтось там мені казав, там треба, ну, 600 тисяч доларів, щоб тебе десь побачили. Скільки витрачає коштів, ну, може так, плюс-мінус, податково нас не слухає, сподіваюсь, і не дивиться, скільки ти вкладаєш у розвиток своєї музики? Я не беру зараз на увазі там виготовлені кліпи на розгоняння. По-різному буває. Ясно, що я би хотів, щоб десь взяти мільйон, щоб десь. А скільки ти більше вкладав? От найбільше. Ти пам'ятаєш так і думаєш, блін, ну спрацювало чи не спрацювало? Слухай, я так не думаю, чи воно спрацює, чи ні. Я просто от є момент, наприклад, коли знятий кліп, там є $1000, ти даєш її в рекламу, а там в YouTube є там 400. Скільки за штуку баксів YouTube дає тобі переглядів, взагалі якоїсь віддачі? Слухай, я так, мені важко сказати, тому що в кожного артиста це по-різному. Ну, у тебе особисто. Давай я подумаю. Можливо, 80 тисяч, може 100 тисяч. Десь 80 тисяч, да? Десь так, приблизно. Угу. Я можу помилятися, але ну, це так. Ну, приблизно. Плюс-мінус. Ну, це непогано, я тобі хочу. І це залежить, який час. Колись, наприклад, перші кліпи, я не вкладав багато грошей, але вони самі набирали перегляд. Ну, ти пам'ятаєш, YouTube міняє алгоритми, міняє, да, і кожен раз намагається зробити все для того, аби щоб ми вклали більше. Угу. Це абсолютно простий бізнес. Добре, ну, тепер ми знаємо, скільки у Панчішина є коштів на кліп, принаймні. Поки нема ще. Зараз заробимо. Заробимо, так. Давай, співай тоді далі. Їдемо. Ти робиш мене кращим. Ну, це пісня про Київ.ФМ. Звичайно. Хто мені тебе вигадав? Хто мені тебе забажав? Той, хто знав, я шукав. Я тебе так давно чекав. Я тебе з перших слів впізнав. Хто ти є? Ти світло моє, Боге. Ти робиш мене краще. Ти робиш мене сильним. З тобою стаю вільним, з тобою я. Ти робиш
робиш мене кращим, ти робиш мене сильним, з тобою стаю він, з тобою я. Більше ніж світ, більше за життя, я з тобою, біля тебе я. Ти мій дім, сила моя. Прийшла і змінила все, світ, любов і всього мене, тому що ти є світло моє, моє. Ти робиш мене краще, ти робиш мене сильним, з тобою стаю вільним, з тобою я. Ти робиш мене краще, ти робиш мене сильним, з тобою стаю вільним, з тобою. Ти робиш мене кращим, ти робиш мене сильним, з тобою стаю вільним, з тобою я, з тобою я. Ти робиш мене кращим, ти робиш мене сильним, з тобою стаю вільним, з тобою я. Я нагадую, що Панчішин сьогодні, гурт Панчішин у нас в гостях. І, друзі, ми сьогодні робимо таку абсолютно благодійну програму на честь свят Великодніх. Усіх дійсно вітаємо і хочемо допомогти малечі, власне, асоціація батьків передчасно народжених дітей, ранні пташки. Сьогодні, сподіваюся, отримують певні надходження від вас за концерт Панчішина. Ось цифра на екрані – це саме номер картки, на яку можна відправити кошти. Ну, а ми повертаємося все-таки до музики, до мрій, до Панчішина. І, знаєш, люди, музиканти, артисти поділяються на декілька категорій. Ну, для мене особисто там студійні. Живі і мертві. Так, ну... Скажемо так, це на дві категорії. Я поділю їх на три. Куди піде третя, да? Студійні, корпоративні... І мертві. І мертві, да. Ну, да, це про концертні, до речі, останні. І концертні. Оскільки концерти зараз майже мертві, на жаль. До якої категорії відносишся ти? Це скажеш, до живих. До живих? І ненароджених. Ну, слухай, ми маємо досвід і в студійній роботі, кожен з нас. І та я розумію, де тобі подобається всюди більше. Подобається. Подобається процес, тому що буває, є багато концертів, воно як-не-як одноманітність ну, відбувається. Потім ти раз переходиш в студію, працюєш в студії, а потім знову концерт. Тому це класно змішувати оці всі штуки. Ось і все. А яка третя категорія ще була? Концертні. А, ні, концертні, ці, бог ти мій. Лабухи, так? Лабухи? Так, да, да, лабухи. Теж маємо досвід. Скажи мені певні мінуси ось цієї кожної категорії особисто для тебе. Ну, якщо ти завжди сидиш в студії, то мінус того, що ти не можеш виступати. Так. Кавер-музиканти
мінус того, що ти не можеш написати щось. Не можеш щось створити, ти виконуєш чужу музику. Але є плюс, що ти вчишся грати чужі пісні і вдосконалюєшся. Третя. Яка концерт? Ну, там ще є плюс, тобі платять частіше, да, все-таки, це, і до більше. Речі, найпростіший спосіб заробити музиканту, як на мене. Піти деньок пограти в кавер-групі. Якийсь Кооператив. Попит, до речі, великий на кавер-бенди? Ну, під час карантину був менший, але зазвичай є великий. Все-таки весілля, дні народження. Слухай, ну люди ж хочуть женитися. Хочуть. Ну, так от і є і робота, і весілля. Роман так сидить, дивиться на це все. І згадує, думаю, так, ну коли ж наступне весілля у когось? Коли моє весілля. Коли... Згадую. Тебе не ображає співати пісні інших артистів? А я не співаю. Ну, я маю на увазі, якби ти співав. Співав, грав. Я співаю тільки свої пісні, виключно. Угу. Мені не вдається співати кавери, і тому якось так повелося. А якщо я граю десь на заміні чи працюю сесійним музикантом, то я граю на бас-гітарі. Угу. Зрозуміло. Так, ну, давай ще пісню послухаємо. Давай. А я нагадаю тим часом, друзі, що поки панчішин співають, ви можете зробити гарну справу. Ні. Та ось саме сюди, ось на ці циферки, які ви бачите знизу екрану, відправити кошти. Я не той, кого знаєш ти. Я шукав і не міг знайти свою правду на життя, чи насправді я це я. Ти один серед тисяч нас, хто чекав, коли прийде час сили правди, чесних слів, чекав ти так хотів. Давай, давай, пусть там буде собою. Давай, давай. По собі залиши сліди, всі ми разом до кінця об'єднаємо серця. Всі ми разом до кінця об'єднаємо серця. Давай, давай, пусть буде собою. Давай, давай. Давай, давай, просто буде собою. Давай, давай, не здавайся без бою. Давай, давай, просто буде собою. І чужого навчайся, будь собою. Свого не зурайся, будь собою. І чужого навчайся, будь собою. Свого не зурайся. Давай, давай, просто буде собою. Давай, давай, не здавайся без бою. Давай, давай, просто буде собою. Ще раз, раз, два, три. Давай, давай, просто буде собою. Давай, давай, не здавайся без бою. Давай, давай, просто буде собою. Бути собою. Всім, хто слухає Київ ФМ і дивиться телеканал Київ, я нагадаю, сьогодні у нас в гостях панчішин. Грає, співають хлопці абсолютно наживо, акустичний концерт. А ми тим самим робимо гарну справу, допомагаємо власне асоціації батьків передчасно народжених дітей, ранні пташки. Ось картку можна побачити на екрані та туди перерахувати кошти, оскільки вам не шкода, тим паче зробити добру справу у ці великодні свята. До того моменту, коли ти став собою, ти щось слухав.
на чому ти зростав? Слухай, багато музики було. Ну, в дитинстві що запам'яталося там? Ну, що батьки слухали, рідні? В дитинстві слухали Бенсона, Алжеро, отака була музика. Потім мені дуже подобався Тарас Петриненко. Угу. Пізніше, коли я став трошки старший, я не чому сержати. Там дуже класні пісні в Петриненка. Ми згадали. А потім не очікували. Потім почав Пономарьов дуже подобатися. А потім Скрябін, ранні альбоми, казки дуже. А потім я був фанатом Backstreet Boys. А потім, коли я поступив в музичне училище, то я став нормальним. Почав слухати нормальну музику. Led Zeppelin, Doors. Кажуть, ти з Backstreet Boys їздив на всі концерти, да? Це ти був? Скажений фанат. Я мав всі диски, я мав всі плакати, ну таке. Так. Тривожна мовчанка. Бо в шоці навіть я. Окей, після Backstreet Boys ми зрозуміли, а що ти слухаєш зараз? Зараз слухаю нічого. Абсолютно? Ну, слухай, був такий період, що я багато слухав цієї всієї модної музики, щоб розуміти, як її робити. А зараз іноді можу класичну музику послухати, просто щоб розгрузити мозги. Ні, я не про те, щоб там щось унаслідувати, а просто так в кайф сісти, там послухати, поспівати щось в душі. Я в душі не співаю. Я взагалі не співаю, крім сцени. Ніде і студії. Шкода. Старі альбоми «Ленінград». О, «Ленінград». О! Старі альбоми, да. Але, так. Ну, тут ж не можна це. Ні, не можна. Ні, не можна. Давай потім мої мікрофони вимкнемо, ти нам заспіваєш. Ну, мені подобається One Republic, Maroon 5, Miley Cyrus. Ну, це з таких сучасних. Ну, слухай, доволі непогано. Ну, ти що думав, що я щось цей? Здам позиції? Ну, після Backstreet Boys з тобою могло бути все, що завгодно, вибач. Я тобі хочу сказати, між іншим, що зараз я переслухав ці альбоми. Я, до речі... Так. І, кстати, неплохо звучить. Ну, вони завжди вміли робити музику. Ну, там ж працювали над ними шведи. Так. Шведи фігні не зроблять. Це ми пам'ятаємо по одному гурту вже. По якому? Та ні, нічого. Так, ну давай, у нас є ще пісня, да, залишається, наскільки я пам'ятаю, найголовніша, да? А чого? Ну мені так здається. А? Я так вирішив, чому. А, ну добре. Що вона найголовніша у житті гурту, чи ні? А де? Найголовніші і самі останні, які виходять, бо вони самі цікаві. А де? Ау. На завершення нашого ефіру, власне, хочу від тебе почути якісь позитивні побажання, тим паче сьогодні у Великдень. Всім чогось такого побажай, щоб ти зараз сказав і все це збулося, принаймні на завтра. Я хочу побажати всім гарних світлих думок, щоб всі старалися жити сьогоднішнім моментом тут і зараз. І це найголовніше. І коли ти будеш тут і зараз, тоді в тебе все буде класно. У нас все абсолютно класно, тому що ми тут і зараз на Київ-ФМ та на телеканалі Київ. Власне, друзі, будемо слухати Панчішина, а вам всім я бажаю гарних великодніх вихідних і обов'язково побачимося та почуємося вже наступної неділі. Завжди ваш Андрій Карнаухов, гурт Панчішин і чудова пісня, яка, ну, я чомусь вважаю, що це ваша візитна картка, тому давай її послухаємо. Ти маєш на це право. Абсолютно. Не знаємо, хто ми. Не хочемо спати, тікаємо з дому, ідем танцювати. Я хочу шалено і палко кохати. Я хочу з тобою всю ніч танцювати. Я хочу з тобою всю ніч танцювати.
світлі, як сонце, ми теплі, як море. Тримай мене міцно, ми падаємо вгору. Не зможу забути твоє ніжне тіло. Я буду любити так, як ти хотіла. Я буду любити так, як ти хотіла. Чимо спати, ми будем з тобою всю ніч танцювати, ми будем з тобою всю ніч танцювати.